Всім привіт, друзі! Це відео є перекладом мого попереднього відео, яке я робив на англійській мові. Якщо ви хочете подивитися його в оригіналі, будь ласка, перейдіть в описі, посилочці, і ви його побачите. Перед тим, як ви будете дивитися це відео, я просто хотів сказати вам дякую за те, що ви повертаєтесь, за те, що ви підписуєтесь. На нашому каналі вже майже 100 підписників. Будь ласка, давайте разом будемо зрощувати цей канал, щоб він ставав більший, щоб більше людей приходило, більше дивилося. І зараз, переходячи до цього нового відео, робіть собі чай, каву, влаштовуйтесь якнайзручніше. Всім гарного перегляду. Всім ще раз привіт. Я знаходжуся у своїй машині, у моєму старенькому мерседесі-спринтері. І сьогодні цікавий день, особливий день. У нас з'явилася можливість взяти безкоштовну їжу з магазину для нашого господарства. Ми живемо в Сполучених Штатах, тут час від часу таке буває. Я домовився з власником магазину, і вони це роблять на регулярних основах. Регулярно вони це роблять, віддають їжу з магазину, та, що вже майже просрочена, або та, яка вже просрочена, але ще не спорчена. Вони віддають для таких, якщо я можу сказати, навіть господарств, як в нас, а то й більших, і можна цю їжу просто давати тваринам на нашому господарстві. Знаєте, американці по натурі, вони не люблять говорити, що вони щось отримали безкоштовно, а от українці по натурі, вони якраз таки навпаки. Безкоштовне – це чудово. І ми надіємося, що це буде в нас на регулярній основі. Можливо, сьогодні ми почнемо, і можливо раз в місяць, можливо більше, частіше, можливо менше, не знаю, але почнемо із цього разу. Я надіюся, що все буде добре, і я думаю, десь до тони я зможу взяти всього цього добра. Вже 12:30, я ще не подзвонив тому чоловіку, але він забувся. Але це нічого. Коли приїде, тоді приїде. Поки чекаємо, то я покажу вам, скільки місця я хочу заповнити в моєму старенькому бусику. Ну, думаю, що влізе предостатньо. Це довга база, тут виходить десь 4 метри від цієї лінії геть до шоферської сідушки. По-англійськи це 14 футів, висота десь 1,80 м і ширина, не знаю, десь 1,70 м, я думаю. Ну, думаю, через декілька секунд ви побачите все це місце заповнене добром. Ну ось, ми вже їдемо. Все пройшло доволі добре. Людина приїхала. Ми домовились. Я загрузив скільки міг. І щасливо їду додому. Набрав рису, тортії, деяке печиво є, деяка вермишель є, навіть є горіхове молоко. Ну, доволі непогані речі. От я і приїхав додому. Для вас це пройшло декілька секунд, а для мене насправді пройшло декілька днів. Хочу вам показати, що я набрав, чим я загрузився, і що там у нас є. От, подивіться, будь ласка, зараз вам покажу. Ой, закрито.
Ну, підемо з другої сторони. Ось, подивіться на це все. Я дуже задоволений своєю поїздкою. Не все я так гарно поскладав, трохи спішив, бо на роботу вже запізнювався той чоловік. Запізнився геть на 2 години чи навіть довше. І я набрав всі кільник. А вже з цієї сторони вже було ближче до дверей, то я так поскладав. Ну, різне тут набрав. Вон навіть чіпсів таких багато є. І дивіться, це довга база, це на 3 таких вікна. І загрузився повністю. Так, як я й говорив, десь тона, якщо взяти в сумі цього всього, що я набрав, тона тут є. Зараз що нам треба зробити? Знайти місце і все це десь розгрузити, будемо це все складати в гараж. Це все, що ви бачите, поки 1/3 всього, що є в машині. Знов не хватає місця. Треба знов щось просовувати в сторони. Знову буду розсовувати. Ну ось, друзі, ми і закінчили розгрузку. Як ви бачите, трошки є всього. Є рис. Є ось навіть такі. Це якби то дитяча їжа з гарбузи. Бачите, написано butternut squash and spinach. Squash – це гарбуза, spinach – це шпінат. Тобто доволі якісна продукція. На даний час ми вже декілька тижнів використовуємо цю їжу. Разом з тим ми даємо куповану їжу, ми спеціальна їжа, яка там комбікорм спеціальний робиться для свиней, воно продається все це на млині, в мішках, ми його купуємо, а це, ну, підкормлюємо і тим, і цим. Я думаю, що такий раціон їжі для свиней, для курей навіть, він, ну, доволі ситний. Ось такі, бачите, чіпси, вони, це не картопляні чіпси, це ці чіпси зроблені з кукурудзяної або пшеничної муки. Тобто кукурудза, кукурудзна мука або пшенична мука використовується для цих чіпсів. Я декілька пачок того викидаю, потім оці такі
гарбузові, така гарбузова кашка, видавлюю. Я так рахую, що було літра, півтори літри цього, бо в кожному пакетику десь по 100 грам, 96, якщо точно сказати. Це все видавлюю, приблизно 12, інколи більше пакетиків, щоб було десь півтори літри. Видавлюю, потім все це перемішую. Ось є і печиво. Печиво має деякі елементи горіхів, звичайно, воно на муці, і на мука це зерно, тобто те саме, що і в кормі. Декілька пачок того, декілька того. Ось таке мішаємо, і їм це дуже класно заходить, вони залюбки це їдять. От. Дивіться, яке воно виходить, така жижа. Справжня, справжній делікатес. От, ну, а це наша поросятка. Їдять, аж чавкають, аж за ушами лящить. Ну, їм реально дуже подобається. Їдять на дві гулі. І ось ще є таке молоко. Це, ну, не коров'яче молоко, це якесь як горіхове молоко. Але в магазині такий один пакетик коштує 10 доларів. Там майже 1 літра. Майже 1 літра цього молока. І я їм виливаю один пакетик, два пакетика. Ну то їм ще смачніше. Кому цікаво, можете навіть нажати на паузу це відео і почитати, які там є корисні елементи. Ну ось, вже підійшли ми до кінця. Я справді задоволений тим, що я набрав. Знаєте, що може бути краще, ніж взяти безкоштовної їжі для худоби, для тварин. І тим більше це така практика в Америці, ну, доволі... не нова, люди це роблять. І ось ви бачили, бачили нашу більшу свинку. Ми її скоро будемо різати, скоро буде новий забій. І мені дуже цікаво, як ви вважаєте, скільки вона важить. Чи в ній є 50 кілограм, може там
75, може 100 кілограм. Як ви думаєте? Я маю свою уяву, скільки мені здається, що там в ній є. Ну, але напишіть свою думку. Можете її побачити навіть на інших відео також. І напишіть, що ви думаєте. Дуже цікаво. Яка в неї порода, може ви запитаєте? Чесно сказати, я не знаю. Вона росте, вона дуже повільно росте, але вона точно росте. І їй на даний момент, ну, вже рік їй є. Вже їй є рік. Ну, ось так. Так і я, що навіть мені хочеться їсти, чесно сказати. Дякую за ваш перегляд. До зустрічі.